місце на початку 2020 року. 13-й Василь Цуцюра і попереду 77-й номер Роман Дедко. Володимир Ковальов, головний тренер команди з Івано-Франківська. Перша атака хвилістської команди, можна це вдавати удару. Немає цього удару і тут підкаті з-під ніг Віталія Каверіна вибиває гравець Прикарпаття. Буде кутовий перший у хмельницької команди. Давайте ще раз подивимося за цією прострільною передачею. Ну от Каверін Станки, Євген Яковлів про це. Згода простріля передача, немає кому замкнути. Пролітає м'яч повз воротарську. В останньому матчі контрольному в Ковалівців грали тоді. Костенко. Задерецький. Сам Денис далі віддає по флангу, підключення прихне, той прострілює. Забувати потрібно такі моменти, але Прильопа стріляє вище воріт. Перший момент у нападника хмельницької команди. Дуже класно тут на правому фланзі усе розіграли. Пішла прострільна передача. Прильопа виходив на цей м'яч, але не влучив. Довго думає капітан Франківця. Зараз кидає у центр поля. Далі Генек. Передача до Сондая доходить і можна зліва атакувати. Франківців прихна проти Сондая. Сондай шукає можливість пробити. Ні, віддає передачу і пробиває Цюцюра вище воріт. І Каверін закручує штрафний майданчик і вдається все-таки вибити гостям. Але тут підбирання у хмельничан, удар вище. Подача від Задерецького до штрафного майданчика, висока вона, француз знімає м'яч, ще одне підбирання Поділля, удар і рикошет, здається, ні, це такий удар поганий. І знову на того ж таки Вацеба, він кинув, який відкрився Вацеба, обіграв Каверіна, Вацеба удар, це навіть по воротах вище. Дедко, ну Дедко вже фолить, але м'яч у Поділля, тому можна грати. Відкладений штраф, якщо він буде, можна згодом продемонструвати у вигляді жовтої картки. Каверін, є підключення від Морговського, той все-таки вбігає у штрафний. Каверін, удар по воротах, підсад перед собою. І не дають можливості Прильопі тут добити у порожні вже. От ще один класний момент у хмельницької команди. Чекав підключення Каверін від Морговського, але сам пробив зліво. І підсад не надто впевнено зіграв. Штрафний майданчик Поділля, ні, ще одна подача Чуваєв йде на вихід. І не впевнено він грає у цьому епізоді. Переведення довге на Борисевича на правий фланг, що найголовніше точно в ногу капітану. Борисевич сам поки що з м'ячем, трішки ближче до центру зміщується, віддає на Вацебу, то й пробиває високо м'яч летить. Але то потрібно тоді, мабуть, Прильопу знімати, тому що Панасенков у нас останнім часом грав форварда. Сандей зараз із м'ячем, Кохман біля нього, Сандей шукає можливості пробити, робить це. І повз ворота летить м'яч. І 11-метровий ставить арбітр, поки ми тут розбиралися з заміною, що називається «Дивись на поле», а не в листочки. Хмельницька команда заробила пенальті. Дуже просто. Отож, удар Жданова 1-0. Яскраво, красиво, по-капітанськи з досвідом. Олександр Жданов на 73-й хвилині відкриває рахунок. Поділля виходить вперед у грі з Прикарпаттям. Ну, на 73-й хвилині, так? Гол. І з дебютом, так би мовити, перший гол за хмельницьку команду в Олександра Жданова. І не точно віддає Пастух. І може Морговський тікати в контратаку. У нього швидкість хороша. Ян далі намався одразу на Прильопу. Задерецький підхоплює м'яч. Передача у центр. Морговський собі прокидає. Тут потрібно картку показувати. Але атака триває. Передача назад на Каверіна. Він трьох прокидає. Далі ще одно обіграє. Віталій пробиває. Не точно, але офсайд був ще перед цим. Панасенков вибив за бокову лінію. Француз. Панасенков біжить на нього боротися, але француз поставив ногу на м'яч і пропустив суперника повз себе. Ще одна скидка. Тут є підхоплення і удар, який небезпечний вище м'яч летить. Ну, якщо Вацеба отримує другу і після неї червону, то значить показав. Вацеба зараз м'ячем. На правому фланзі партнер відкривався, Вацеба вирішив протримати у центрі, зіграв наліво на Кохмана. Кохман на Сандея. Один з найактивніших у складі Прикарпаття в цьому матчі. Сандей виконує подачу, долітає м'яч до воротарського м'янданчика, а далі Шпікула зрізає у власні ворота. 1-1 на 86-й хвилині, і це автогол. Давайте подивимося, чи це Шпікула, чи це хтось інший. Ну так, від Шпікули, здається, м'яч залетів таки. Навіть нічию, а забитий гол – це вже все. Подача від Задерецького спокійно тут Малінишин виносить. І підхоплення від Самонтюка. У нього є один партнер попереду – це Хомай. На Андрія передача. Далі порушення правил з боку Клименка. І це буде вилучення, друзі, тому що відвертий фол і червона картка зараз в руках Подригулі. І Кирило Клименко на 89-й хвилині награвся, так би мовити.
Ну, не вміє Хмель. Той на Сандея. Панасен кол проти нього. Обіграв Сандей свого опонента, змістився у центр, в атаку, передачі на Дедка. Положення позагрозливе немає, і Чуваєв тут рятує. От перший момент у Прикарпаття в екстратаймі. Дедко вийшов віч навіч фактично. Важко обробляв він цей м'яч. Але Чуваєва не перекинув. Ну, на жаль, тут з офсайду мене по... Це... Шпікула все-таки. Він б'є по воротах. Воробчак. Панасенков проти нього. Воробчак наближається до кута штрафного майданчика. Виконує подачу дуже небезпечно. І вибиває Морговський. Підбирання за ким? Намагається тут Задарецький нав'язати боротьбу. Є відкидання на Кохмана. Кохман грає паралельно на Вацебу. Вацеба м'яч отримує, пробиває. Не точно він це робить. Проходить далі на Самутюка. Самутюк намагається обіграти. Пріхнув в ньому. Це, йому це вдається. Він виконує подачу. Підхоплення ще одне гостей. Воробчак. Воробчак готує ногу для удару. Справою, схоже, не надто в нього виходить, тому ліву підбирав, але зараз правою віддав на Кохмана. Кохман на Вацебу. Обсіли, як бджоли вулик зараз гості. Штрафний майданчик Поділля. Зараз ще одна подача від француза. Сондей отримує м'яч, намагається прибрати свого опонента. Він б'є перед собою, відбиває Чуваєва. Хвилинки. Тут було схоже на те, що проти прильопи свалили. В будь-якому випадку Костенко з м'ячем. Переведення на Задарецького на лівий фланг. Контратака хмельницької команди. Є троє гравців у штрафному майданчику. Задарецький назад відкидає. Корохов може бити. Євген, удар вище. Є свисток. Перший пішов, хоча Піцан, ви бачите, вгадав. Але Жданов пробив знову ж таки без шансів, як і під час основного часу. 1-0 на користь Поділля у серії 11-метрових ударів. Удар Дедка 1-1. Класно розводить гулки, парає м'яч по різних кутах. Гравець Прикарпаття. Дедко Роман, 1-1. Дивимось за ударом з лівої. Піцан тягне перший промах у Поділля. Позишн тепер у Прикарпаття. Удар. Також по центру, в принципі, так, удар. 15-й номер Івано-Франківської команди свого суперника. Удар пріхне в куточок. І вгадає. Ну, так. На заміну в другому таймі. Дивимося за виконанням його удару. І Чуваєв, здавалося, 3-2. Корохов розводить пацана по різних. Вгадав. 3-3, але у Поділлі, як ви розумієте, вже на от... Удар Мелінишина, чуває в перший сейв від Олега. І перший промах відповідного Прикарпаття. 3-3. От і воротар Поділля себе нагадав. Кілька болівальників. Отож Борговський проти пацана забиває Ян дуже ефектно. Це тепер франківцям, звичайно, вже не можна помилятися. Побіг француз. І забиває він. Переграє. І тепер до першої помилки. Удар Костенка, і цей гол також добити Вацеба. Ну, дехто тут за меж стадіону гудить. Отож Вацеба проти Чуваєва, і він переграє голкіпера. По 5. Сьомі удари йдуть. Дивимося за ударом Артема. І він переграє в пацана дуже впевнено. Хто у них? А у них Кохман. Продемонструє у нього удар з лівої, удар Андрія, він переграє Чуваєва, ну Чуваєва. Інша справа. Зараз у серії пенальті. Восьмий удар, удар прильопає, і тут він Піцана, надзвичайно, переграв. Лівий. І помітив, що Піц... Чуваєв. І знову стрибнув інший кот, і Самотюк за... Шпікула. Дивимося за ударом Шпікули. В інший кут так. Дев'ятий удар Поділля реалізовує. Ну, восьмий з дев'яти, так би мовити. Є свисточок. Побіг Бочкор і Чуваєв. Відбив. І це все, друзі. Поділля з рахунком 8-7 у серії пенальті. Обігрує Івано-Франківське Прикарпаття. Виходить другий етап Кубку України. Два сейви Чуваєва у серії після матчових пенальті. Проти них у Івано-Франківського клубу не знайшлося більше нічого, хлопці, злізьте з Олега, він ще потрібен. Сезон лише розпочинається. Поділля виходить у другий етап Кубку України. І в понеділок чекає на першого суперника в чемпіонаті, тому що вже за тиждень друга ліга нарешті повертається, в тому числі у Хмельницький. Місцеву команду вітаємо, друзі, всіх тих, хто дивилися і вболівали за хмельничан
Також вітаємо і бажаємо, щоб ось ця музика тут на цьому стадіоні, нехай навіть без вболівальників, але звучала впродовж усього наступного сезону.